Але ж виходить, що росіяни і тут прорахувалися, от тому що Збройні сили України, замість того, щоб перекидати свої сили з півдня для того, щоб укріпити позиції на сході, вони потихеньку закріплюються на лівому березі Херсонщини. І хоч Генштаб це офіційно поки не коментує, але вже російські телеграм-канали пишуть про це в Інституті вивчення війни. Також кажуть, мовляв, є просування українських морпіхів неподалік населеного пункту Піщанівка. Мовляв, є відповідний плацдарм неподалік Антонівського мосту. Ну і ще кілька плацдармів та є. І ось остання інформація. Сьогоднішнього ранку українські військові закріплюються у селі Кринки на лівому березі Дніпра. Про це також повідомляє Інститут вивчення війни. Як це змінить ситуацію на фронті? Це вже міняє її, тобто від дій окремих розвідно-диверсійних груп Сил оборони України на Херсонському напрямку, по звільненню островів, по захопленню плацдарму, проведення невеличких спочатку, проведення диверсійних дії перейшли до більш масштабних. І як відомо, загони двох бригад морської піхоти збили оборону російську, і от пройтись, якщо по мапі з перерахованих вами населених пунктів, то це на всяк випадок буде рубіж десь протягом 30 кілометрів. В зв'язку з тим, що це небезпека, і ворог, керівництво його розуміє, вони швидко відреагувати на це не можуть, бо саме з цього напрямку знімали війська і перекладали в Запоріжжя. І щоб зупиняти, наносять авіаційні удари, артилерійські удари, щоб не дати можливості нашим морським піхотинцям закріпитися на цій ділянці фронту і обмежити такого роду дії. В зв'язку з цим аналітики закордонні говорять про те, що можуть бути два варіанти продовження подій. Якщо знайдуться резерви в силах оборони і будуть додані, то там може бути просування перспективно вперед. І взагалі початково так планувалося до того, як була підірвана гребля Каховська. А інший варіант, другий, це пов'язаний з тим, що проводячи більш широкомасштабні дії на цьому напряму, ворог повинен шукати сили, резерви, яких обмаль, і тому знімати війська з того, що можливо, якщо зупиниться Авдіївки чи інших міст, зі сходу, наприклад, нашої країни, перекидання сюди. І тут можна от з цієї ситуації з Херсонським напрямом провести відповідні паралелі минулого року, коли були зосереджені на звільнення Херсона, ворог перекидував резерви сюди, в тому числі і з-під Харкова, і Сили оборони використали це і провели успішну контроперацію на Харківському напрямку і завершили по Херсонському. Тобто, чому б не так? Але це залежить від загальної ситуації по фронту, як східному, так і на півдні, а також наявності резервів і сил в наших силах оборони, про які знає, Генеральний штаб наш. Пане Ігоре, а як в оцій всій картині, яка зараз складається, нам можуть допомогти американські атакамси? От при стримуванні ворожого наступу під Авдіївкою та на Лимано-Куп'янському напрямку, при наступі на Херсонщині, чи активно будуть їх застосовувати? Активно вряд чи можуть, тому що їх невелика кількість. Це перші варіанти випуску атакамсів, які мають дальність десь 165 кілометрів. І бойова частина, вона касетна. Касетно можуть застосовувати по живої сили в першу чергу, а також по слабкоброньованій техніці. Тобто, якщо бити по аеродромам, то вертольоти, літаки, вони слабо броньовані і досить ефективні. І там, де складається саме така картина для ефективного застосування, там це буде робитися, тому що їх невелика кількість. Ми маємо надію на перспективу, але поки от таким чином. І треба ще чітко уявляти, що панацеї чи в озброєнні, яке от з'явиться, і зразу ми там не переможемо, такого немає на поточний час, і рядом буде, можливо, крім ядерної, і то ми бачимо, Ізраїль має ядерну
зброю, а чи забезпечили безпеку цієї держави, її громадян? Ні. Тому треба система, щоб зміцнювався потенціал, система озброєння наших сил оборони, в якій входять і артилерія, і протиповітряна оборона, і ракети дальньої дії, і авіація, яку ми чекаємо. Тобто з'явиться ескадрилля нових літаків, якщо умовно сьогодні, зараз. Це принципово змінить ситуацію? Ні. Але це набагато допоможе в той системі, яка буде перемолювати ворожі сили, яка буде забезпечувати подальшу деокупацію наших земель.